Всіх вітаю! Відео із налаштуваннями і функціями інверторів DEA. В минулому відео я проводив детальне тестування, можете переглянути, кому цікаво. А в цьому відео я коротко розповім про всі функції, але не буду заглиблюватися детально. І в той же час я не буду просто пересказувати інструкцію, а розповім, як певні параметри і функції працюють на практиці. Головна сторінка. В розділі із сонячними панелями можемо подивитися потужність від сонячних панелей, струм і напругу по кожному MPPT-контролеру. І статистику по виробітці сонячної енергії по дням, по місяцям, по рокам. В розділі з акумулятором можемо подивитися основну інформацію про акумулятор, рівень заряду акумулятора, напругу, струм, який зараз протікає, потужність, температуру. Температура, якщо БМС передає значення по температурі від акумулятора, або у вас встановлений додатковий температурний датчик, який можна підключити до інвертора. Якщо зайдемо в ліб БМС, це інформація від самої БМС. Якщо є комунікація, БМС може нам передавати багато різних значень, в тому числі до якої напруги БМС хоче, щоб інвертор заряджав акумулятор, і обмеження по зарядному струму, по розрядному струму, які БМС диктує інвертору, що ці значення не можна перевищувати. Також, якщо це акумулятор DEA, то в моєму випадку видно версію прошивки 200C, це остання версія прошивки. Це в мене підключений акумулятор SEG51 Pro B від DEA. В розділі мережа можемо бачити споживання енергії з мережі, скільки кВт-годин спожили і скільки віддали. І також є статистика по дням, місяцям. В розділі навантаження бачимо, скільки навантаження зараз споживає Вт, яка напруга на виході, і статистику по кВт-годинам загалом і за сьогодні. І також можемо зайти в розділ Energy і подивитися загальну статистику. Для входу в меню налаштувань натискаємо на цю піктограму і потрапляємо в основне меню. В моїй прошивці доступні ось такі розділи на англійській мові. І ось так виглядають ті ж самі розділи, але вже на українській мові. Користуйтесь тою мовою, яка вам більш зручна, але на українській мові не ідеально перекладені всі параметри, тому я загалом буду показувати на англійській мові. Мову я змінював в розділі Basic Setting, опускаюсь вниз і можемо вибрати потрібну мову. Переключення відбувається за допомогою стрілок Up і Down. В цьому розділі ми можемо встановити галочку «Буде відбуватися синхронізація часу» із сервером. Beep – це звуковий зумер, буде звукова сигналізація про помилки, аварії. У мене зараз ці дві галочки відключені. І AutoDim – це автоматичне затемнення екрану. Через 5 хвилин, здається, відбувається затемнення. Якщо встановимо галочку Factory Reset, то можемо скинути налаштування інвертора до заводських. Пароль для скидання 4 дев'ятки. Якщо встановимо галочку Lockout All Change, можемо заблокувати всі зміни. Натисну галочку, підтверджую і вводимо пароль 4 сімки. Окей. І тоді в нас всі параметри і функції заблоковані. Якщо у вас є доступ сторонніх осіб до інвертора, можна заблокувати таким чином. Для розблокування відключаю галочку, приміняю і так само пароль 4 сімки. Розділ Battery Setting. Тут всі налаштування пов'язані з акумулятором. У мене вибраний режим літіум, тому що є фізичний зв'язок між акумулятором і інвертором через каншину. Встановлена ємність батареї, яка у вас підключена, в моєму випадку 100 Ах. Якщо у вас декілька акумуляторів паралель, то вказуємо загальну ємність всіх акумуляторів. Максимальний струм заряду не рекомендується, щоб був вище, ніж 0,5 С, більше, ніж половина ємності акумулятора, тому для 100 Ах я встановлюю 50 А струм, а якщо у вас 280 Ах акумулятор, наприклад, то зарядний струм може бути і 140 А. Але 6 кВт інвертор ось цей, у нього максимальний струм заряду і розряду 130 А. Більше цього значення я не можу встановити, і це значення, яке я встановлю в цьому меню, от, наприклад, 50 А, воно буде застосоване до всіх інших меню. Інвертор ні в якому разі не буде давати зарядний струм більше, ніж цей. Це загальний пріоритет заряду на акумулятор. Тому що якщо опуститися вниз, в нас ще тут є додаткове встановлення струму заряду від мережі. Тут же ми можемо встановити струм менший, наприклад, 20 А. Якщо ми не хочемо заряджати швидко від мережі, мережа є, можемо встановити менший, щоб акумулятор довше заряджався і загалом буде менше нагріватися, довше проживе. І так само від генератора можемо встановити менший струм, щоб, наприклад, не перевантажувати генератор. Значить, це ми працюємо з акумулятором в режимі літіум в комунікації із БМС. В нас тут немає напруг, до якої заряджати акумулятор. Лише можемо встановити критичні рівні заряду акумулятора, наприклад, 25% це буде сигнал про низький заряд акумулятора, а при 20% не інвертор відключиться, те, що я тестував, в мене не інвертор відключався, а саме навантаження на виході відключалося при досягненні оцього рівня заряду акумулятора. Тут обираємо протокол комунікації. У мене зараз нульова ідея, і зараз я покажу фотографії, які можна інші встановити протоколи для комунікації з іншими БМС або з іншими акумуляторами. Якщо у вас акумулятор підтримує комунікацію з інвертором, то краще працювати по цьому режиму літіум. Але не у всіх акумуляторів є комунікація, тому можна працювати з акумулятором по режимі Use Battery Volt або Use Battery у відсотках.
Загалом ці два режими схожі. Єдина відмінність, що у цьому режимі по відсотках інвертор буде рахувати, скільки кіловат годин енергії вийшло з акумулятора, і пропорційно встановлювати рівень заряду акумулятора у відсотках. Сам буде рахувати, скільки приблизно залишилось рівня заряду акумулятора у відсотках. Тому загалом, якщо у вас немає комунікації, я в принципі раджу цей режим Use Battery у відсотках. І якщо, наприклад, ви з'єднаєте декілька акумуляторів в паралель, які не мають комунікації, то в цьому режимі ми вказуємо загальну ємність акумуляторів, наприклад, 500 Ах, і інвертор буде нам віднімати від загальної ємності, буде відображати рівень заряду у відсотках і досить точно. Бо якщо встановлюємо у вольтах, то в нас доступний режим роботи з акумулятором лише по вольтах. Ми всюди будемо встановлювати відключення рівня заряду, всюди будемо у вольтах встановлювати. А якщо в відсотках, то в нас в багатьох пунктах буде робота з акумулятором по відсотках. Ну і інвертор фактично нам буде показувати рівень заряду у відсотках. Бачимо зараз тут 52,3 вольта. Напруга акумулятора, але не кожен зрозуміє, скільки це відсотків заряду. Якщо це, наприклад, той же літій-залізофосфатний акумулятор, це треба дивитися таблиці і дуже велика похибка у вимірюванні. А якщо ми встановимо Use Battery відсотки, то у нас же інвертор буде писати рівень заряду у відсотках, але це актуально лише коли ми зарядили акумулятор повністю до 100%, він відобразить 100%, і далі при розряду він буде бачити, рахувати, скільки ампер-годин розрядилося, і коригувати це значення в відсотках. Тому, якщо немає комунікації, раджу працювати саме по відсотках. Якщо ми працюємо з акумулятором в режимі літіум, то відповідно нам БМС повідомляє, до яких напруг нам треба заряджати. А якщо в цих двох режимах, то ми самі повинні виставити напругу. Нижче опускаємось і бачимо, у нас напруга буферного заряду, напруга основного заряду, і можна виставити ще еквалізацію. Еквалізація – це в більшості режим потрібний саме для свинцевих акумуляторів, для режиму десульфатації. Інвертор піднімає напругу акумулятора до заданого рівня через певний проміжок днів і на певну кількість годин. Сульфати руйнуються в акумуляторі і відбувається десульфатація. Але цей режим можна використовувати також для літій-залізофосфатного акумулятора, що ми через певний проміжок часу будемо робити топ-балансування. Піднімати напругу акумулятора до 58,4 вольти, виставляємо тут саме таке значення, це буде 3,65 вольт на комірку, буде відбуватися топ-балансування, а у звичайному режимі заряду ми використовуємо менші значення напруг. Основний цикл заряду, наприклад, 56 вольт, це 3,5 вольти на комірку буде, а буферний режим заряду 54 вольти, допустимо, це буде майже 3,38 вольт на комірку, 16 комірок, 54 вольти. Цілком нормальні значення напруг. У багатьох виробників до літій-залізофосфатних акумуляторів вказують напруги основного і буферного циклу заряду, і вони часто однакові, і основний, і буферний заряд. В принципі, так можна виставляти, якщо виробник дає гарантію, що акумулятор прослужить 10 років. Але, на мою думку, буферний режим заряду треба трошки менше встановлювати. От десь 3,38, 3,4 вольти на комірку. Це напруга спокою для ліфера. Коли ми його заряджаємо до 3,65 вольт, даємо йому відстоятися, наприклад, 5 чи 10 годин, і його напруга опускається десь до такого рівня 3,35, 3,4 вольти на комірку. Для літіонних акумуляторів краще дивіться даташити, що виробник рекомендує заряджати. Але, в принципі, основний заряд можна робити до 58,1 вольт. Це якщо у нас 14 комірок по 4,15 вольт, виходить 58,1. А стосовно буферного режиму, в принципі, для літіону, якщо ви встановили 4,15 вольти на комірку, 58,1 загальна напруга, можна залишити і для буферного режиму таку саму напругу. Ну, якщо хочете максимально продовжити життя акумулятора, можна встановити, наприклад, 4,1 на 14 штук, 57,4 вольти. Але краще перевіряйте ці значення по даташитам. Якщо збираєте самостійно, дивіться даташити до комірок. Якщо акумулятор в зборі готовий, то притримуйтеся рекомендацій виробника акумулятора. Стосовно свинцевих акумуляторів, краще дивіться напруги, які вказані на корпусі акумулятора. Зазвичай це може бути основний цикл заряду десь 14,4 вольти на 4 штук, це 57,6 вольт, а буферний режим заряду 13,6 вольт на 4 штуки, 54,4 вольти. Це такий досить безпечний режим заряду свинцевих акумуляторів. Ну, якщо це акумулятори, які допускають режим еквалізації, ті ж саме кислотні свинцеві акумулятори, то можна встановити 15 вольт на 4 штуки, 60 вольт на акумулятор. Максимальний інвертор DEA дозволяє заряджати до 60 вольт і в основному циклі заряду, і в буферному, і еквалізація так само. Типу більше 60 вольт ми не зможемо встановити.
Якщо ми працюємо з акумулятором у режимі роботи з відсотками, то ми можемо встановити вже відключення, перезапуск у відсотках. Low battery буде повідомлення про низький заряд акумулятора, інвертор просто просигналізує, відключати навантаження не буде, а при рівні заряду 20% відключить навантаження. Ну, це те, що я тестував. Не відключається інвертор, а саме відключає навантаження. І потім, якщо в нас з'являється мережа, акумулятор починає заряджатися, вихід на навантаження він одразу включає, а якщо від сонячної енергії, то він буде чекати цього значення рестарт. Це може бути встановлено, наприклад, 30%. В режимі роботи з акумулятором по напрузі або по відсотках ми можемо вказати температурний коефіцієнт. Температурний коефіцієнт працює тоді, коли у нас підключений температурний датчик до інвертора. І це зниження або збільшення напруги відносно основного циклу заряду при зростанні або при зменшенні температури. Цей температурний коефіцієнт потрібен лише для свинцевих акумуляторів. Якщо у вас, відповідно, літій-залізофосфатні або літій-іонні акумулятори, коефіцієнт не встановлюємо, встановлюємо його на значення 0 мВ, а якщо свинцеві акумулятори, відповідно, можемо його встановити. Дивимося рекомендації виробників акумулятора стосовно заряджання при низьких і при високих температурах. Стандартом для DEI вважається 25 градусів по Цельсію. При 25 градусах напруга заряду буде відповідати цим значенням, які встановлені. Якщо температура опускається, то інвертор буде додавати напругу, а якщо температура, відповідно, збільшується, то інвертор буде зменшувати напругу заряду. Оцей поправочний коефіцієнт розраховується по формулі, що у нас у свинцевого акумулятора є 6 комірок, 6 елементів. Ми послідовно з'єднуємо 4 акумулятора, відповідно, кількість комірок, цел, у нас 24 штуки. Наприклад, якщо ми встановимо значення 1 мВ, то це буде застосовуватися по формулі, що 1 мВ множимо на 24 комірки, значить 24 мВ буде зміщення на 1 градус по Цельсію. Встановлюється значення лише з мінусовим коефіцієнтом, але по факту воно працює і в плюсову сторону зміщення, і в мінусову так само. Тому якщо встановимо температурний коефіцієнт 1 мВ, значить в нас буде зміщення на 24 мВ на кожен градус. Можете подивитися в основному відео, я показую, як саме цей коефіцієнт працює на практиці. Я збільшував температуру датчика, зменшував, і напруга заряду змінювалась відносно цього коефіцієнту. Якщо у вас є прилад для вимірювання внутрішнього опору акумулятора, або ви знаєте його опір, виходячи із таблиць чи специфікацій, то можете внести значення в цю колонку. Наскільки я дивився в різних інструкціях, це значення використовується для правильного розрахунку залишкової ємності акумулятора, рівня заряду. На практиці я особливої різниці не помітив. Я встановлював різні значення внутрішнього опору, і, в принципі, рівень заряду залишався однаковий. І напруга, яку інвертор вимірював на акумуляторі, вона також особливо не змінювалася. Але якщо знаєте значення, краще його внесіть сюди. Ще в меню з налаштуваннями батареї в нас тут залишились певні функції. Ця сторона відповідає за заряд від мережі. Для включення заряду від мережі нам треба встановити галочку Grid Charge. Це загальний пріоритет заряду від мережі. Якщо в нас не буде встановлена тут галочка, то в нас ні в якому режимі не буде дозволений заряд від мережі. І оцей струм – це струм заряду саме від мережі. Рівень заряду у відсотках при заряду від мережі не враховується. Оцей відсоток, який ми тут можемо вказати, фактично він у нас ніде не використовується, лише для цієї функції Grid Signal. Вона практично емулює роботу із генератором, що коли в нас рівень заряду опускається нижче цього значення, в нас може замкнутися контакт, який запускає генератор. І тому, якщо ми встановимо значення Grid Signal, то при значенні нижче 30% буде замикатися контакт запуску генератора. В певних випадках ми можемо використати для своєї власної автоматизації цей сигнал, але для більшості користувачів він не потрібен. І в інструкції так само вказано, що цей режим типу не використовується чи зарезервований. Ліва частина відповідає за заряд від генератора. Тут же ми можемо встановити його, цей початковий заряд, що нижче 30% в нас запуститься генератор і почнеться заряд саме від генератора. І струм вказуємо окремо, з яким заряджати від генератора. Для заряду від генератора в нас має стояти ці дві галочки. Gen Signal галочка дозволяє нам запуск генератора, що в нас будуть замикатися контакти, які призначені для запуску генератора. Відповідно, якщо у вас генератор підтримує такий запуск від нормально відкритих контактів інвертора. Інвертор подасть сигнал про запуск генератора. В такому режимі акумулятор заряджається до 95% і генератор зупиняється. Якщо під час заряду від генератора у вас з'явиться мережа, генератор так само зупиняється і мережа вже продовжує заряджати акумулятор. Бо в цьому меню у нас акумулятор заряджається від генератора до 95%, до мережі до 100%, але якщо активований Time of Use,
то відповідно в нас ця колонка відповідає за заряд акумулятора. Включаємо галочку і, значить, працюємо по цьому графіку і по цих значеннях акумулятора. Це саме значення акумулятора, до якого ми заряджаємо. Але лише від мережі. Від сонця акумулятор заряджається до 100%. Якщо в нас вибраний режим заряду літіум, то акумулятор заряджається від сонця до 100%. Ми не можемо обмежити, БМС нам каже, до скільки вольт зарядити, і інвертор заряджає до 100%. А якщо ми працюємо у use-battery у відсотках або по вольтах, то в нас, відповідно, акумулятор буде заряджатися саме до потрібних нам вольт. І ми можемо встановити заряд по вольтах, наприклад, до 98% рівня заряду, якщо знаємо, якій напрузі відповідає 98% заряду. Давайте тоді частково і про time of use. Значить, якщо нам потрібен заряд від мережі в певний проміжок часу, ми виставляємо галочки напроти заряд від мережі, то в нас буде заряд від мережі, якщо стоїть галочка, але тільки коли в нас рівень заряду акумулятора опуститься нижче цього встановленого значення. І акумулятор від мережі і від генератора буде заряджатися до відсотку заряду, який вказано в останній колонці. Стосовно потужності, це в нас вказана потужність на розряд акумулятора, не на заряд. На заряд у нас єдиний лише пріоритет заряду в Battery Setting. Ми виставляємо заряд від мережі, від генератора, і в Time of Use у нас так само використовуються ці значення. Тут ми окремо не задаємо, з якою потужністю заряджати акумулятор. Це значення саме на розряд, що в нас в певних часових інтервалах ми дозволяємо розряджати акумулятор до цього значення, не нижче. Якщо в нас стоїть галочка Grid Charge, значить ми дозволяємо в певні моменти використовувати акумулятор для компенсації, але не нижче 70%. Якщо заряд опускається нижче цього значення, то акумулятор буде підзаряджатися з мережі, бо в нас стоїть галочка. Якщо, наприклад, в цьому діапазоні в нас не стоїть галочка, заряд від мережі, то акумулятор може ще розряджатися до 60%. Типу акумулятор зарядився і вночі використовується для власних потреб. Але треба дивитися, щоб це значення не було занадто низьке. В даному випадку ми дозволяємо розряджати акумулятор в цьому часовому проміжку, але з потужністю лише 100 Вт. Тому у нас 100 Вт буде братися з акумулятора, а все, що не вистачає, буде добиратися з мережі. Це буде не заряд акумулятора з мережі, а саме на навантаження буде братися з мережі все, що не вистачає від акумулятора. Значить, якщо ця галочка Grid Charge встановлена, то це значення акумулятора, воно фактично виконує дві функції. В першому випадку в нас буде відбуватися підзаряд акумулятора, коли рівень заряду опуститься нижче, ніж це значення, нижче, ніж 70%. А в другому випадку, якщо у нас акумулятор, наприклад, заряджений до 100%, в день зарядився від сонця, то в нас допускається розряд акумулятора до 70%. Від 100 до 70% ми можемо розрядити. Тому і дві функції одночасно в нас поєднуються, коли ми встановлюємо заряд від мережі і рівень заряду акумулятора у відсотках. Взагалі, оця таблиця вона дуже корисна, тому що ми можемо заряджати акумулятор, наприклад, вночі по нічному тарифу, або вдень заряджати від сонячних панелей, а енергію мережі взагалі не використовувати. Тому користуємось цією табличкою. Знову ж таки, нагадаю, основне відео, де я тестував інвертор DEA, і там я дуже детально показував всі режими підмішування енергії, використання з акумулятора, з мережі, від сонця, як вони поєднуються, і як оці обмеження спрацьовують одне відносно іншого. А якщо ми встановимо рівень заряду акумулятора, наприклад, 100%, і встановимо галочку Grid Charge, це значить, що в нас акумулятор взагалі не буде використовуватися, він від мережі буде намагатися бути зарядженим завжди до рівня 100% у часовому проміжку, де в нас стоїть галочка Grid Charge. В той же момент, якщо ми знімаємо галочку Grid Charge, а рівень заряду акумулятора залишаємо 100%, то це означає, що ми не дозволяємо розряджати акумулятор в цьому діапазоні нижче, ніж 100%. У нас просто навантаження буде живитися від мережі. Заряджання акумулятора немає, але і акумулятор залишається на 100% зарядженим. Але, звісно, акумулятор може потрошку розряджатися, саморозряд акумулятора чи невеличкі струми можуть протікати від інвертора, тому фактичний рівень заряду акумулятора може потрошку зменшуватись, там 99-98%, але підзаряду вночі не буде, тому що галочки Grid Charge немає. Якщо ми знаємо, що в день акумулятор в нас буде підзаряджатися від сонця, то немає резону тримати рівень заряду акумулятора 100%. Можна встановити, наприклад, що до 50%, наприклад, до 60% ми можемо розряджати акумулятор, а в день акумулятор буде підзаряджатися від сонячних панелей і до рівня 100%. Оцей рівень заряду на сонячній панелі він не діє. Або до значення у вольтах. Якщо ми дуже хочемо використовувати оце значення use battery volt, то в нас в System Work Mode, в Time of Use, тут всюди буде значення у вольтах. Але це незручно, тому я раджу, якщо у вас немає комунікації з БМС, використовувати саме цей режим Use Battery відсотки. Ще в меню налаштувань батареї є в нас дві галочки Activate Battery і Disable Float Charge.
Значить, ця галочка відповідає за активацію батареї, коли в нас рівень заряду акумулятора сильно зменшився, наприклад, спрацювала БМС по захисту, хоча в нас немає в ідеалі спрацьовувати, ми маємо так налаштувати, що БМС в нас ніколи не спрацювала. Але, наприклад, вона спрацювала і в нас не буде цієї галочки, то інвертор не почне заряджати акумулятор, він буде бачити, що акумулятор просто відключений. Він не почне його з 0 вольт піднімати. Якщо встановимо цю галочку, рівень заряду акумулятора низький, то в нас інвертор почне видавати низьке значення напруги, там з 0 вольт навіть почне 1, 2, 3, 5 вольт і низьке значення струму давати на вихід, щоб не нашкодити акумулятору. В інструкції вказано, що ця галочка бажано, щоб стояла, коли в наш режим роботи літіум є БМС, але особисто для мене, наприклад, краще цю галочку відключати, щоб я знаю, якщо у нас БМС працювала, акумулятор відключився, нехай краще я її вручну встановлю, запущу інвертор від мережі, встановлю і буду контролювати, щоб акумулятор нормально почав заряджатися. Тому що невідомо, по якій причині спрацювала БМС. Може там якась помилка є, може якась комірка коротить. Тому мені особисто більше подобається, коли ця галочка відключена. Це більш такий безпечний режим. Ну і свинцевий акумулятор, наприклад, якщо він розрядився до 0 вольт, то явно це вже якась проблема, щось там з ним не так. І краще я вручну її встановлю і буду підзаряджати акумулятор, ніж інвертор автоматично почне заряд. Бо в нормальних режимах використання акумулятор не має розряджатися до 0 вольт, це аварійний режим. І так само спрацювання БМС – це аварійний режим. А галочка відключення буферного заряду відключає буферний заряд. Правда, те, що я перевіряв на практиці, відключення буферного заряду у мене відбувалось лише в режимі літіум. В інших режимах не відбувалось. Ще за оцю галочку, напевно, не сказав GenForce. Значить, коли в нас дозволений заряд акумулятора від генератора, ми можемо емулювати запуск генератора. Натиснемо галочку GenForce, і в нас контакти, які запускають генератор, замкнуться. Ну, наприклад, нам треба запустити генератор, перевірити, що він працює, то ми можемо натиснути галочку GenForce. А якщо в нас рівень заряду акумулятора опуститься нижче цього значення, то запуск відбудеться автоматично. Розділ «Параметри батареї» на українській мові. Перша сторінка, друга. Третя. А відповідно, якщо працюємо з акумулятором по вольтах або по відсотках, то виглядає ось таким чином. А ще інвертор дозволяє працювати без акумулятора, вибираємо цей режим без батареї і можемо працювати без акумулятора. В режимі без батареї навантаження в нас може живитися від сонячної енергії, наприклад, і добирати все, що не вистачає із мережі. Але якщо сонячної енергії недостатньо, а мережі, наприклад, немає, то навантаження взагалі відключиться, тому що енергії не вистачить, просто не буде звідки компенсувати. Немає батареї, немає звідки компенсувати. Наступний розділ – режим роботи системи на українській мові. Перша сторінка, друга. І останнє. Тут у нас є три режими: Sell First, Zero Export to Load і Zero Export to Current Transformer. Режим Sell First – це режим спочатку віддачі. Цей режим дозволяє гібридному інвертору продавати надлишкову енергію, вироблену сонячними панелями, в мережу. Якщо час використання активний, енергія акумулятора також може бути віддана в мережу. От якщо ми хочемо продавати енергію з акумулятора, то ми можемо продавати її лише в цьому режимі Sell First. Ну, відповідно, по зеленому тарифу. Фотоелектрична енергія буде використовуватися для живлення навантаження і зарядки акумулятора, а надлишкова енергія буде надходити в мережу. Пріоритет джерела живлення навантаження, що спочатку у нас сонячні панелі живлять, потім енергія з мережі використовується і в останню чергу енергія з акумулятора до досягнення запрограмованого відсотку розряду. А якщо активовано розділ Time of Use, то ми дозволяємо розряджати акумулятор, віддавати енергію з нього в мережу до досягнення цього рівня заряду, який вказано в останній колонці. І для власних потреб також може використовуватися енергія з акумулятора. Наступний режим Zero Export to Load – нульовий експорт до навантаження. Гібридний інвертор буде забезпечувати електроенергію, лише підключене резервне навантаження. Інвертор не забезпечує живлення основного навантаження і не віддає електроенергію в мережу. Вбудований трансформатор струму – це саме в інвертор, який вбудований, не зовнішній трансформатор струму, виявить енергію, що повертається в мережу, і зменшить потужність інвертора тільки для живлення внутрішнього навантаження і зарядки акумулятора. В цьому режимі ми можемо живити наше навантаження, яке підключено до виходу load, від сонячної енергії. Ну і, відповідно, і заряджати акумулятор також можемо. Якщо встановимо галочку Solar Cell, значить надлишки ми можемо продавати в мережу. Тому оці два режими, що Sell First, що Zero Export to Load, вони в даному випадку будуть не сильно відрізнятися, лише будуть відрізнятися тим, що в режимі Sell
Selling First, ми можемо віддавати енергію від акумулятора також в мережу. А віддаємо знову ж таки до цього рівня заряду акумулятора. Якщо стоїть Selling First і рівень заряду акумулятора, наприклад, 60%, значить до 60% ми дозволяємо продаж. Опустилось нижче 60%, продаж з акумулятора забороняється, вже не розряджаємо акумулятор. І якщо в нас є якесь навантаження, яке підключено до мережі Grid, до інвертора, якийсь там, наприклад, гараж або сарай, чи ще якесь навантаження, ми його не можемо живити від сонячних панелей. Воно частково буде живитися лише в режимі Solar Cell. Коли ми віддаємо енергію в мережу, воно так само буде живитися від цієї енергії. Але якщо галочка Solar Cell не стоїть, відповідно воно в нас повністю живиться від мережі. Тому якщо у вас є якесь навантаження, яке підключено по мережі Grid, і ми хочемо його також заживлювати від сонячних панелей, щоб зменшити свій рахунок, то краще використовувати режим Zero Export to Current Transformer. В цьому режимі ми можемо віддавати цю сонячну енергію в мережу, але до трансформатора струму, який встановили після лічильника. Типу, ми в мережу нічого не продаємо, якщо галочка Solar Cell не стоїть, але живемо сонячну енергію навантаження, яке включено от в цю лінію після лічильника електроенергії. В мережу нічого не продаємо. Треба продавати в мережу, ставимо галочку Solar Cell і дозволяємо продаж в мережу. Але, знову ж таки, не дозволяємо продаж від акумулятора енергії. Продаж з акумулятора лише в режимі Selling First. Значить, що інструкція каже по цьому режиму Zero Export to Current Transformer, нульовий експорт в мережу. Гібридний інвертор не тільки забезпечить живленням підключене резервне навантаження, до виходу лоуд мається на увазі, але також дасть живлення підключеному основному навантаженню, те, що живиться по мережі Grid, на цьому проміжку між лічильником і інвертором. Якщо фотоелектричної енергії та енергії акумулятора недостатньо, він буде використовувати енергію з мережі як доповнення. Гібридний інвертор не віддає енергію в мережу, якщо галочка Solar Cell не включена. У цьому режимі потрібен трансформатор струму. Мова саме про зовнішній трансформатор струму, який йде в комплекті з інвертором. Зовнішній трансформатор струму виявить енергію, що повертається в мережу, і зменшить потужність інвертора тільки для живлення внутрішнього навантаження, зарядки акумулятора і основного навантаження. Якщо ви не продаєте сонячну енергію по зеленому тарифу, то це один із найкращих режимів роботи інвертора Zero Export to Current Transformer. Бо на вихід лоуд інвертора ми можемо підключити наші критичні споживачі, наприклад, холодильник, комп'ютер, там все, що нам треба живити, коли в нас зникає мережа. Буде живитися як від безперебійника. Бо те навантаження, яке підключено по лінії Grid до інвертора, воно перестане живитися, коли мережа зникне. Але в той же час, якщо в нас там підключено якесь тяжке навантаження, наприклад, електроплитка, ми можемо живити її, коли в нас є сонячна енергія. І це буде зменшувати наш рахунок за електроенергію. На вихід лоуд ми, наприклад, не можемо підключити все навантаження, бо це буде велика потужність. Допустимо, інвертор на 6 кВт, а в нас загальна потужність 10 кВт. То ми можемо на вихід лоуд лише підключити 6 кВт максимум, щоб одночасно працювало. Але якщо в нас по лінії Grid запуститься більше навантаження, ніж може живити інвертор, то нічого страшного не відбудеться, інвертор не перевантажиться. Бо це навантаження просто почне споживати більше енергії з мережі, якщо не вистачає сонячної енергії. Тому це досить зручно так розділяти навантаження на критичне, те, що ми підключаємо до виходу лоуд, і менш критичне, те, що можемо включити по лінії Grid. Ще в нас тут є параметр Max Solar Power, це максимальна потужність від сонячних панелей. Ми можемо зменшити генерацію, встановити менше значення, від сонячних панелей буде братися менша потужність. Не дуже корисний параметр, взагалі не знаю, навіщо його використовувати. По ньому, звісно, можна обмежити потужність, щоб, наприклад, в мережу не віддавати більше, ніж дозволено, але в нас є окремо параметр Max Cell Power, максимальна потужність віддачі, якраз продажу. Тому логічніше тут встановлювати, щоб потужність віддачі не перевищувала певне значення, наприклад. А в цьому параметрі я не бачу особливого резону зменшувати потужність від сонячних панелей. Інвертор все одно не візьме більше потужності, ніж та потужність, на яку він розрахований. Головне не перевищувати струм короткого замикання панелей, який вказаний на корпусі інвертора. Параметр Zero Export Power – потужність при нульовому експорті. Для режиму нульового експорту вказує вихідну потужність мережу. Рекомендується встановити значення 20-100 Вт, щоб гарантувати, що гібридний інвертор не буде подавати енергію в мережу. В основному відео з тестуваннями цього інвертора я пробував, встановлював різне значення, і коли в нас є сонячна енергія, то інвертор може частково експортувати енергію в мережу, навіть якщо ми йому не дозволимо цього робити. Галочки Solar Cell, наприклад, ми відключили, встановили тут низьке значення 0 Вт чи 20
20 Вт, інвертор може трохи експортувати в мережу, віддавати тоді, коли ми не очікуємо цього. Ми не хочемо віддавати, а він все одно трохи може віддавати в перехідних процесах. Тому треба підібрати це значення таким чином, щоб інвертор не віддавав в мережу. Бо все, що ми віддамо в мережу, якщо у нас немає зеленого тарифу, ми сплатимо як за спожиту електроенергію. Але інколи може, наприклад, достатньо встановити там 20 чи 40 Вт, буде в певні моменти невеличка віддача електроенергії в мережу, але в інший час в нас буде понижене споживання з мережі, і тому загалом ми виграємо, ніж коли ми встановимо там 100 Вт, інвертор буде завжди споживати більше з мережі. Тому треба гратися з цим параметром. Параметр Energy Pattern – це енергетична модель, пріоритет фотоелектричного джерела живлення. Можемо вибрати Bed First або Load First. Bed First – це спочатку батарея. Фотоелектрична енергія спочатку використовується для зарядки акумулятора, а потім для живлення навантаження. Якщо фотоелектричної енергії недостатньо, мережа буде заряджати батарею і використовуватись для навантаження, для живлення навантаження одночасно. А якщо виберемо Load First – це спочатку навантаження, то фотоелектрична енергія спочатку використовується для живлення навантаження, а потім використовується для зарядки акумулятора. А якщо фотоелектричної енергії недостатньо, то мережа буде заряджати батарею і живити навантаження одночасно. Є надлишок енергії, значить спочатку або заряджаємо акумулятор, а потім живимо навантаження, або навпаки, живимо навантаження спочатку, а потім надлишки вже дозволяємо заряджати акумулятор. І остання функція – це Grid Peak Shaving – зменшення пікових навантажень. Коли ця функція активна, вихідна потужність мережі буде обмежена в межах встановленого значення. Якщо потужність навантаження перевищує допустиме значення, він буде використовувати фотоелектричну енергію та батареї в якості доповнення. Якщо все ще не вдається задовольнити вимоги навантаження, потужність мережі збільшиться, щоб задовольнити потреби навантаження. Оцей параметр Grid Peak Shaving, він працює лише з розділом Time of Use. Якщо ви не використовували навіть розділ Time of Use, включите Grid Peak Shaving, то інвертор активує Time of Use автоматично. Ми встановлюємо значення у ватах, скільки ми можемо брати з мережі для живлення навантаження і заряджання акумулятора. Це загальний пріоритет. В минулому відео я неправильно сказав, я сказав, що це пріоритет лише для живлення навантаження, але для заряджання акумулятора він також використовується. Мене Володимир виправив, дякую йому. Значить, якщо я встановлюю Grid Peak Shaving на рівні 1000 Вт, зберігаю, то в нас для живлення навантаження в першу чергу береться енергія від сонця, потім може добиратися частина енергії з акумулятора. Якщо в нас дозволений розряд акумулятора, наприклад, в цьому часовому проміжку, ми дозволяємо до 40% розряд акумулятора, значить буде братися з акумулятора. Якщо в нас рівень заряду акумулятора опустився нижче, ніж 40%, тоді вже починає добиратися енергія з мережі. Оце обмеження буде працювати лише в тому випадку, якщо в нас потужність з акумулятора дозволяється. Тут у нас 6000 Вт дозволяється, значить навантаження може живитися потужністю 6000 Вт від акумулятора. А якщо буде встановлено 100 Вт лише, то значить з акумулятора в нас візьметься тільки 100 Вт, не більше. Якщо цього для навантаження все одно буде замало, то з мережі споживання збільшиться навіть, ніж встановлено в розділі Grid Peak Shaving. Тому, щоб це обмеження працювало, в нас енергія на навантаження повинна звідкись братись. Від сонячних панелей чи з акумулятора. Якщо не може братися ні від панелей, ні від акумулятора, то значить це обмеження працювати не буде. Ми не будемо компенсувати за рахунок акумулятора споживання. І якщо акумулятор заряджається з мережі з потужністю, наприклад, 1000 Вт, а на виході в нас включається навантаження, скажімо, на 500 Вт, то в нас зарядна потужність зменшується до рівня 500 Вт, щоб оце значення Grid Peak Shaving не перевищувалось. А якщо навантаження на виході починає споживати 1000 Вт, то потужності на заряджання взагалі не залишається і заряд зупиниться, поки навантаження не почне менше споживати. І на останній сторінці System Work Mode ми можемо встановити по дням тижня, коли інвертор має працювати згідно цього графіку. Наступний розділ Grid Setting. Тут у нас, бачимо, є декілька сторінок. На українській мові це розділ мережа, друга, третя, 4, 5, 6 і 7 сторінка. В цьому розділі ми вибираємо, за яким стандартом має працювати інвертор. Для розблокування вибираємо Unlock, вводимо пароль 4 сімки. Для більшості користувачів достатньо брати цей стандарт, General стандарт, і параметри тут будуть задовольняти. Можемо обрати інший стандарт, якщо використовуєте в якихось інших країнах. Також тут доступний режим роботи одна фаза або спліт-фаза, роздільна фаза. Це для США, здається, цей режим роботи. Ну, для України залишаємо сингл фаза і 50 Гц напруга можемо також змінити, там 230, 220, 240 можна. Я залишаю 230 вольт.
Якщо у вас є якісь проблеми з мережею, то можна розширити діапазони роботи. От по частоті можна, наприклад, зробити більш широким. Це в мене зараз нестандартна частота, вона максимально розширена від 45 до 55 Гц. Це дуже великий діапазон, зазвичай достатньо 48-52 Гц встановити, наприклад. Але це я тестував роботу із генератором, подавав його замість мережі. І тому розширював діапазон. Якщо коротко, там нічого особливого не допомогло. І генератор погано сприймався інвертором по мережі Grid, а на генпорту гарно працював. Це не інверторний генератор, у якого на виході не чиста синусоїда. Тому якщо у вас є якісь проблеми з мережею, в принципі, можна спробувати розширити ці діапазони і по напрузі, і по частоті, але треба розуміти, що ви робите. Не просто їх максимально роздвинути, а саме якщо у вас частота плаває, то можна трошки змінити. Але, в принципі, якщо у вас є якісь проблеми з мережею, краще звернутися до енергопостачаючої компанії. Normal ramp rate і Reconnect ramp rate виставляємо часовий інтервал, скільки інвертор буде очікувати, і намагатися підключитися до мережі. Це перше підключення в нас 10 секунд, виставлено було 60 встановлено, я змінив на 10 секунд. І потім, якщо в нас частота або напруга вийшла за межу, інвертор буде здійснювати повторне підключення, це бачимо Reconnect After Trip, повторно через проміжок 10 секунд. Але також буде очікувати цей інтервал Reconnection Time до наступної спроби 10 секунд. Значить, якщо в нас відключилася мережа по якійсь причині, 10 секунд очікує і на протязі 10 секунд має повторно підключитися. Power Factor залишаю одиничку, не змінюю. Взагалі налаштування в цьому меню, вони дуже специфічні і лише певні із них можна використовувати для звичайних користувачів. В цьому меню можемо налаштувати середнє значення напруги, при перевищенні якого більше ніж 10 хвилин у нас інвертор перейде на акумулятор. А тут встановлюємо часові проміжки, це я також розширював, вони були встановлені 0,1 секунди. Яку напругу інвертору, я кажу, що це нормально на протязі цього проміжку часу. Тут треба встановлювати з певним інтервалом, наприклад, 265, 260, 258 вольт, наприклад. І якщо оця напруга буде триматися більше, ніж встановлене значення, то інвертор перейде на акумулятор. І так само по низькій напрузі, і так само по частоті, по високій, по низькій. Не раджу сильно перевищувати ці значення, це я просто тестував з генератором. Так, достатньо встановити верхню межу, наприклад, 52 Гц, нижню 51,5 Гц, і цього буде цілком достатньо. В цьому меню відбувається регулювання вихідної потужності інвертора відповідно до частоти мережі. Не раджу чіпати ці параметри, якщо у вас інвертор нормально працює, з мережею все добре, взагалі не чіпайте, не активуйте. Якщо галочки у нас немає, то відповідно ці функції не активні. В наступному меню можемо регулювати активну потужність інвертора відповідно до встановленої напруги мережі. Це оця ліва частина в нас відповідає, а права частина для регулювання реактивної потужності інвертора відповідно до встановленої напруги мережі. В принципі, інколи ми можемо використовувати ці значення, активуємо. І, наприклад, якщо в нас інвертор віддає енергію в мережу по зеленому тарифу, і в нас напруга в мережі сильно зростає, відключається реле напруги, яке встановлено по вводу, то можемо налаштувати таким чином, щоб у нас при певній напрузі зменшувалась потужність. Наприклад, там на 109 вольт від номіналу, потужність 100%, 110% напруга від номіналу, потужність вже там не 20%, а 90%, наприклад, 80-70%. Що ми менше експортуємо, щоб напруга в мережі не задиралася вище норми, щоб реле напруги не відключало інвертори від мережі. Але краще звернутися в енергопостачаючу компанію, щоб вони привели до ладу мережу, щоб покращили там, можливо, з'єднання, підтягнули якісь контакти, чи навіть, може, і замінили лінію, якщо вона погана, якщо не тримає потужність, тому що інвертор віддає потужність мережу, напруга не повинна сильно зростати. Вона зростає тільки тоді, коли в нас погані з'єднання, контакти, трансформатор, можливо, лінія. Тому це такий крайній випадок, поки енергопостачаюча компанія не приведе мережу до ладу. Права частина відповідає за регулювання реактивної енергії інвертора відповідно до напруги мережі. Залишу ще тут інформацію від пана Андрія. Він в групі відписав, мені здається, корисна інформація, що обмеження потужності по напрузі не допомагає при експорті в погану лінію. Типу, що виставляти 90% і подібне немає сенсу, це не працює. Інвертор через пару годин знижує потужність до 1,7-2 кВт в його випадку і не піднімає більше. Служба підтримки подивилась на його графіки і сказали, що це не працюватиме, бо дуже швидко змінюється напруга. А вона змінюється слідом за хмарами над сусідськими станціями. Частково допомогло налаштування реактивної потужності, права частина. Для початку можна просто обімкнути ту функцію з налаштуваннями по замовчуванню. Він був приємно вражений, що з тих пір зубр вже місяць не клацав жодного разу.
Якщо є можливість, то інвертор віддає в мережу максимальну потужність, а в яскравий обід трохи зменшує потужність. На наступній сторінці можемо налаштувати параметри P від Q, використовується для регулювання реактивної потужності інвертора відповідно до встановленої активної потужності. А в правій частині P до PF використовується для налаштування павер-фактора інвертора відповідно до встановленої активної потужності. Не даю взагалі жодних рекомендацій по налаштуванню цих параметрів, краще не чіпати, якщо все добре працює. І наступна сторінка – параметри LVRT. Цей параметр відповідає за продовження роботи при низькій напрузі. Коли напруга в мережі аномально низька протягом короткого часу роботи, або аномально висока, я так розумію, оцей параметр HV1 відповідає за це, інвертор не буде негайно відключатися від мережі і повинен працювати ще деякий час. Цей час, напевно, регламентований певними нормами і стандартами. За замовчуванням ця функція відключена, і в інструкції вказано, щоб ми не користувалися нею, якщо вона нам дійсно не потрібна. Я так розумію, якщо у вас є якісь проблеми з мережею, наприклад, просадки напруги або перевищення напруги на дуже короткий проміжок часу, то можна спробувати цими параметрами погратися, щоб інвертор не відключався від мережі. Наступний розділ – налаштування генпорта. Ось таким чином виглядає на українській мові, тут лише одна сторінка. І на англійській мові це розділ GenPort Use. Генпорт – це один із портів інвертора, який ми можемо налаштувати на 3 режими роботи. Перший режим роботи і основний – це робота із генератором. Другий режим роботи – це Smart Load, смарт-навантаження, або режим роботи з мікроінвертором. Значить, в першому режимі ми можемо підключити генератор на генпорт, щоб він заряджав акумулятор і використовувався для живлення навантаження. І коли я тестував роботу з генератором, він найбільш гарно працював саме коли я підключав його до генпорта. Коли підключав до мережі, то інвертор періодично відключався від генератора, нестабільно сприймав його. А на генпорту працював найкраще. В цій колонці ми можемо налаштувати максимальну потужність, яку інвертор буде брати з генератора. І за замовчуванням ця потужність – це саме потужність на заряджання акумулятора, а не живлення навантаження. Щоб ця потужність примінялася і для живлення навантаження, нам треба встановити ще параметр Advanced Function. Якщо ми встановлюємо цю галочку, то в нас інвертор буде обмежувати потужність 2000 Вт і на навантаження також, не лише на заряд акумулятора. Але в такому режимі ми працюємо знову ж таки по розділу Time of Use. Нам треба налаштувати, яким чином, звідки в нас буде добиратися недостаюча енергія для живлення того ж таки навантаження. Якщо, наприклад, в цьому часовому проміжку з 9 години ранку до 1 години дня ми встановимо галочку GenCharge, значить ми дозволяємо заряд акумулятора від генератора, і так само навантаження буде живитися від генератора. І якщо в нас потужність генератора встановлена на рівні 2000 Вт і включена галочка Gen Peak Shaving, то значить від генератора ми не будемо брати більше ніж 2000 Вт ні для заряджання акумулятора, ні для живлення навантаження. Якщо навантаження в цей час буде споживати, наприклад, 3000 Вт, то 2000 Вт буде братися з генератора, і все, що не вистачає, буде добиратися з акумулятора, так як ми дозволяємо потужність, що ми можемо з акумулятора брати, наприклад, 6000 Вт. А якщо, відповідно, ми встановимо з акумулятора потужність лише 100 Вт, то в нас з акумулятора може братися тільки 100 Вт. Значить, Gen Peak Shaving, ця потужність 2000 Вт, вона буде перевищена. Навантаження зможе брати навіть більшу потужність. Тому встановлюємо значення правильно, щоб ви в якийсь момент не перевищили потужність генератора, щоб він у вас нормально працював. Стосовно Time of Use і заряду від генератора. Якщо графік Time of Use у нас відключений, то заряд від мережі буде відбуватися до 100% заряду акумулятора зі струмом, відповідно, вказаним у налаштуваннях акумулятора. І якщо Time of Use активований, то, відповідно, заряд буде відбуватися до цього рівня, який ми вказали, 70 чи 60%. Якщо в нас рівень заряду акумулятора опуститься, то в нас буде підтримуватися на цьому рівні заряд від мережі. Але від генератора так же не може працювати, тому що, наприклад, ми виставили там 60%, в нас опустилося нижче 60%, генератор запустився, зарядив до 61 і має відключитися. Так не може бути. Тому початок для заряду акумулятора від генератора слугує саме оцей параметр, що задається в налаштуваннях батареї. 57%. Ось цей параметр в нас запускає генератор. При умові, що у нас стоїть галочка GenCharge в часовому діапазоні, і буде заряджати до цього рівня, який ми вказали в Time of Use вже батареї. Типу, починаємо з того параметра заряджати, а заряджаємо до цього рівня, який вказали в Time of Use. Трошки нелогічно, але такий порядок. І бачив ще в деяких налаштуваннях, в деяких прошивках, що
Отут ще є якесь віконце по запуску генератора, що там можна запускати його на певну кількість годин, щось таке. Але в мене немає в прошивці таких параметрів. І давайте цей момент перевіримо. Значить, запуск генератора відбувається, коли заряд опускається нижче, ніж 57%. Зараз рівень заряду акумулятора 55%. Сигнал про запуск генератора немає, тому що в Time of Use у мене не стоїть галочка про запуск генератора. Встановлюю галочку і дозволяю зарядити, наприклад, до 60%. Типу більше, ніж фактичний рівень заряду акумулятора. Приміняю. І сигнал про запуск генератора з'явився, тому що стоїть галочка. І якщо я встановлю, наприклад, заряджати до рівня 55%, що фактично у нас вже досягнутий цей рівень заряду, то сигнал про запуск генератора він зникне. Бачимо, сигнал зник. Загалом цей момент логічний. І ми чітко бачимо, що у нас рівень заряду акумулятора 55%, і тому заряд акумулятора від генератора він зупинився. Тому що Time of Use саме керує цим рівнем заряду, до якого ми заряджаємо. Деякі функції і параметри, вони не дуже добре описані в інструкції, і тому я їх майже всі перевірив на практиці, щось в основному відео з тестуванням інвертора, щось додатково доперевіряю зараз в цьому відео. І так виходить, що заряд від генератора ми можемо налаштувати більш логічно і більш правильно. Наприклад, виставляємо початок заряду 30%, дозволяємо дві галочки, і в Time of Use ставимо галочки, де нам потрібно. Значить, яка логіка? Що у нас буде відбуватися заряд акумулятора від мережі, щоб рівень заряду акумулятора не опустився нижче, ніж 55%. Інвертор буде підзаряджати від мережі, але, допустимо, в нас зникла електроенергія з мережі, сонця немає також, і заряд акумулятора плавно-плавно опускається. І коли він досягне рівня 30%, те, що ми виставили в налаштуваннях батареї, в нас запуститься генератор і почне заряджати від генератора до цього рівня заряду акумулятора. І на 55% генератор зупиниться. Я вважаю цю логіку загалом правильною, тому що ми можемо налаштувати цей різний рівень початку заряду акумулятора від мережі і від генератора. Тому що генератор – це все-таки такий критичний момент, і треба його використовувати лише в останню чергу, коли заряд акумулятора дійсно вже досяг критичного рівня, а не смикати його туди-сюди, коли в нас лише трошки заряд би опустився нижче 55% і заряджати від генератора, тому що в нас стоїть галочка лише, це було би нелогічно. Продовжимо по налаштуванню генпорта. Значить, в нас тут є галочка ще Gen Connect to Green Input. Її ми встановлюємо тоді, коли підключаємо генератор саме на вхідну мережу, на grid, а не на генпорт. В цьому режимі, можливо, інвертор буде обмежувати генерацію сонячної енергії, щоб енергія не потрапляла на генератор, не йшла зворотня енергія. Але це не точно, я, на жаль, не перевірив цей момент. Але те, що перевірив точно, що в цьому режимі в нас, наприклад, з'являється енергія від генератора на порту grid, коли в нас інвертор запустив генератор, і в нас сигнал запуску генератора, він не зникає. Бо якщо ми цю галочку не поставимо, то в нас з'явилася енергія на порту grid, і потім інвертор буде намагатися зупинити генератор, розірвавши ці контакти запуску генератора. А так ця галочка нам дозволяє не зупиняти генератор. Оці дві галочки відносяться саме до режиму генпорта, коли ми налаштовуємо генератор. Якщо ми виставляємо два інші режими будь-який, ми тут галочки поставити не можемо. Бачимо, ставлю галочку і у нас автоматично включається режим роботи генпорта на роботу з генератором. Ми можемо встановити лише одну з двох галочок одночасно, і вони означають роботу мікроінвертора або мережевого інвертора на стороні grid, підключеного до входу інвертора, або зі сторони навантаження. Ці дві галочки нам потрібні для того, щоб наш гібридний інвертор чітко розумів, що в нього на виході або на вході встановлений додатковий мікроінвертор чи мережевий інвертор. І ще в розділі Advanced Function, якщо ми опускаємось вниз, ми можемо вказати, що в нас є додаткові лічильники зі сторони grid або зі сторони навантаження. Якщо встановимо grid diameter 2, то це означає, що саме по стороні load в нас є додатковий лічильник, який якраз і буде враховувати цю енергію від додаткових мережевих або мікроінверторів. І тут обираємо тип лічильника, підтримується багато лічильників. Загалом зручно, що ми можемо зав'язати багато різних інверторів для спільної роботи. Лише той момент, якщо ми підключаємо інвертор на стороні навантаження load side, наш гібридний інвертор не буде розуміти, скільки енергії виробляє наш цей додатковий інвертор. Ну і звісно, що вся енергія транзитом може проходити і віддаватися в мережу. Тому ці два режими, вони актуальні лише тоді, коли у нас
можлива віддача енергії в мережу по зеленому тарифу. Наступний режим роботи генпорта – це Smart Load, смарт-навантаження, для скидання надлишків нашої сонячної енергії на некритичне навантаження, таке як нагрів бойлера, включення електроопалення, полив газону, заряджання електромобіля також можна використовувати. Тут встановлюються два параметри – потужність сонячної енергії і рівень заряду акумулятора в відсотках. Значить, при досягненні цієї потужності від сонячних панелей і при досягненні заряду акумулятора цього порогу у нас включається смарт-навантаження. Якщо рівень заряду акумулятора опускається до 93%, то смарт-навантаження відключається, щоб не розряджати акумулятор. Порог для сонячних панелей потрібен для того, щоб ви могли встановити, щоб смарт-навантаження включалося фактично лише тоді, коли є сонячна енергія. Немає сонячної енергії, немає генерації, смарт-навантаження не включається. Але треба враховувати, якщо, наприклад, немає споживання сонячної енергії, акумулятори повністю зарядилися, навантаження не споживає, то у вас смарт-навантаження може взагалі не включитися, бо не спрацює цей тригер. Якщо цю потужність встановимо 0 Вт, то це значення в нас взагалі не буде враховуватися, і смарт-навантаження буде включатися лише по рівню заряду акумулятора. Досягнув рівень заряду 98%, включилось смарт-навантаження. Акумулятор розрядився, відключилось. Загалом смарт-навантаження може працювати як в режимі роботи, коли є мережа, і коли немає мережі також. Ми можемо частково задіювати акумулятор і в одному режимі, і в іншому. Але також у нас є ще додаткові дві галочки. Якщо ми натиснемо On Grid Always On, то коли буде підключена мережа до інвертора, смарт-навантаження буде завжди живитися. А якщо в нас смарт-навантаження буде включено і ми натиснемо цю галочку, то це призведе до відключення смарт-навантаження одразу. І в нас вже не будуть виконуватися інші умови, ми просто відключаємо смарт-навантаження однією галочкою. Коли функція смарт-навантаження включається, в нас на дисплеї буде відображатися значок Smart. В нас не буде розділення потужності по навантаженню, те, що підключено по виходу інвертора, і до порта GEN, який налаштований на Smart Load. Але в мобільному додатку ми зможемо бачити окремо ці дві потужності. Включення смарт-навантаження 52%, 0 Вт потужності від сонця, і тому смарт-навантаження включилось, бо рівень заряду акумулятора зараз 55%. Наступний режим роботи генпорта – це робота з мікроінвертором. Обрав мікроінвертор. В цьому режимі інвертор може керувати мікроінвертором, який підключений до порта GEN. Керування відбувається таким чином, що коли в нас рівень заряду акумулятора опускається до встановленого рівня, інвертор знижує свою робочу частоту до 50 Гц, до того значення, яке встановлено в налаштуваннях Grid. І в нас є параметр OFF. Це коли в нас, наприклад, акумулятор зарядився до 95%, наш гібридний інвертор хоче відключити мікроінвертор, підвищує частоту до 52 Гц, мікроінвертор це сприймає і відключає свою потужність або знижує генерацію. Ну і таке керування мікроінвертором, воно можливо лише тоді, коли інвертор працює від сонячних панелей і акумулятора без мережі. Коли працює з мережею, то відповідно вся енергія надходить від мікроінвертора на споживачі, на заряджання акумулятора, і надлишки експортуються в мережу транзитом. Єдине, що ми будемо бачити на головному екрані – піктограму роботи мікроінвертора, і можемо зайти подивитися потужність, яка буде поступати від мікроінвертора або мережевого інвертора. По генпорту загалом дуже зручно працювати і з генератором, і з мікроінвертором так само, і смарт-навантаження, в принципі, але ми повинні обрати лише одну функцію. І якщо ми помилково, наприклад, оберемо режим роботи з мікроінвертором, на виході GEN він буде генерувати напругу, до якої має синхронізуватися мікроінвертор, і подамо, наприклад, напругу від генератора, то в нас відбудеться зустрічна напруга, вони не зможуть синхронізуватися. Тому обирайте правильний режим, з яким ви працюєте. В принципі, я думаю, немає проблеми поставити якийсь перемикач. Типу, обираємо спочатку режим роботи, потім перемикачем підключаємо чи генератор, чи мікроінвертор. Але є трошки небезпека, що можна обрати не той режим або перемикачем не туди перемкнути, тому підключаємо таким чином, якщо ми точно розуміємо, що ми саме робимо. Розділ Advanced Function. У нас є одна сторінка, друга і третя. А на українській мові це розширені налаштування. Перша сторінка, друга і третя. Перша функція Solar Arc Fault. В інструкції вказано, що вона використовується лише для ринку США. По факту це режим детектування дуги, коли виникає дуга при підключенню сонячних панелей. Коли в нас виникає дуга, інвертор зможе детектувати їм і відключиться.
А якщо ми включаємо Solar Arc Fault, то ми скидаємо цю помилку, але ми повинні її скидати лише в тому випадку, коли ми точно перевірили, що в нас немає ніяких проблем по підключенню. Це може бути якийсь роз'єм, конектор там підгорів чи провід перебитий. Виникає дуга, інвертор її детектує і висвічує помилку. Тому загалом я думаю, що цю функцію треба вмикати, незалежно, що ми використовуємо інвертор не в США, просто в США більш строгі норми і правила. Наступна функція System Self-Check – це метод самоперевірки за стандартом SEI 021, за ось цим стандартом. Цей стандарт описує здатність обладнання витримувати провали напруги електромережі та залишатися працездатними навіть у разі швидких та значних коливань частоти і дрейфу частоти з часом. Значить, ми встановлюємо галочку, підтверджуємо, вводимо пароль 1, 2, 3, 4 і в нас починається тест. Інвертор періодично відключається мережі, підключається і по результату тестування висвітить таблицю, де буде вказано, що там все пройдено успішно. Будуть стояти галочки і час перемикання. Після завершення тестування ми можемо натиснути цю галочку і цю, і в нас відобразиться звіт по результатам тестування. Функція DRM потрібна для обмеження генерації нашої сонячної електроенергії енергопостачаючими компаніями. В деяких країнах ця функція використовується, в Україні не використовується, але в теорії може бути використана для власних потреб. Наприклад, замикаючи певні контакти на порту DRM, ми можемо обмежувати генерацію просто одним контактом. А так, загалом, колись може і в Україні буде використовуватися, що енергопостачаюча компанія буде дистанційно замикати контакти нашого порту і обмежувати генерацію в мережу, щоб наш інвертор не міг віддавати, коли в них є надлишки електроенергії. Наступний параметр Signal Island Mode – сигнал острівного режиму, типу режим off-grid. Якщо ми активуємо цю функцію, інвертор буде працювати від акумулятора, на порту АТС буде напруга 230 вольт, і ми можемо подати цю напругу на якийсь пускач або реле і робити заземлення нуля, щоб при роботі від акумулятора на виході була чітка фаза і чіткий нуль. Коли інвертор перейде на мережу, на виході АТС напруга зникне і заземлення нуля розімкнеться. Значить, коли в нас включена функція Signal Island Mode, то цей порт АТС він буде відповідати саме за заземлення нуля. А якщо ми відключаємо функцію, то в нас на порту АТС завжди буде напруга 230 вольт, незалежно чи це робота від акумулятора чи від мережі. Але якщо в нас функція Signal Island Mode включена, і в нас запуститься генератор, буде сигнал про запуск генератора, то напруга на порту АТС зникне, і інвертор розімкне землю і нуль. Не буде у нас цього заземлення нуля. Знаю, що у більш потужних інверторів DEA всередині є окреме реле, яке замикає нуль і землю. Відбувається цей NG-бондінг. В такому інверторі немає потреби встановлювати окреме зовнішнє реле. Це відбувається автоматично за допомогою вбудованого реле. І наскільки розумію, цей Signal Island Mode має бути включеним, і оце внутрішнє реле буде об'єднувати землю і нуль. Якщо буду тестувати більш потужні інвертори DEA, я перевірю цей момент. І якщо опуститися вниз в Advanced Function, в нас ще є окремо функція ATS. Якщо ми її активуємо, то в нас вже Signal Island Mode не керує, не буде включати заземлення нуля, а тут ми просто можемо включити цей порт і відключити в ручному режимі, поставити on чи off. Не дуже відомо, для чого ми можемо використовувати цю функцію, бо в інструкції не описана, служба підтримки також каже, що це просто перемикач. Типу ми можемо і вибрати, і в залежності від зміни стану в нас буде змінюватись напруга на порту ATS. Буде з'являтися або відключатись. Ну, для якихось схем автоматизації може використовуватись. Функція BMS Error Stop для того, щоб коли в нас зникне комунікація між BMS і інвертором, щоб інвертор видав помилку комунікації. Якщо у вас інвертор спілкується із акумулятором з BMS, то обов'язково включаємо цю функцію. В цьому вікні ми можемо встановити реальне співвідношення трансформатора струму. Якщо використовуємо трансформатор струму, який йшов в комплекті, там співвідношення правильне, 2000 до 1. Якщо використовуємо якийсь інший трансформатор струму, то можемо змінити це співвідношення. В комплекті йде з трансформатор струму 100 А до 50 мА. Це якраз є співвідношення 2000 до 1. Gen Peak Shaving, я вже, здається, казав, це обмеження потужності генератора, те, що ми налаштовуємо в генпорту, щоб воно стосувалося і навантаження, щоб ця потужність зменшувалась на навантаження, але працює лише разом із Time of Use. Time of Use у нас активується автоматично і буде працювати згідно цієї таблиці. Щоб інвертор чітко розумів, звідки він може добирати електроенергію, якщо включена функція Gen Peak Shaving, що з акумулятора, наприклад, можемо добирати частину енергії. Backup Delay – швидкість переходу, коли мережа в нас зникає, наскільки швидко інвертор перейде на акумулятор.
Коли я тестував цей інвертор, я перевірив на практиці, яка швидкість переходу була. Коли було встановлено 0 мілісекунд, інвертор фактично переходив десь за 5-10 мілісекунд на акумулятор. І це досить швидко для більшості техніки, цього цілком достатньо. 10 мілісекунд ніякий комп'ютер навіть не відключиться, ніякий компресор не встигне зупинитися. А якщо 20 мілісекунд, вже комп'ютер може відключитися, тому що це досить повільно. Тому якщо у вас є критична техніка типу комп'ютерів, раджу встановлювати від 0 до 10 мілісекунд, не більше. За замовчуванням було 0 мілісекунд. Наступна сторінка в Advanced Function. Можемо налаштувати паралельну роботу декількох інверторів для збільшення потужності або режим роботи трьохфазної системи. Тому що фактично ми можемо використовувати декілька інверторів, які з'єднані в паралель і будемо нарощувати потужність, або використовувати 3 інвертора і мати трьохфазну повноцінну систему. Кількість інверторів, які можуть працювати в паралель, трохи відрізняється в залежності від документації, в якій сказано. Якщо більше 10 штук плануєте використовувати в паралель, то краще зверніться до служби підтримки і запитайте, чи точно можна використовувати певну модель інвертора в паралель більше 10 штук. Зараз покажу фотографію з налаштуваннями інвертора, якщо ми з'єднуємо інвертори в паралель. А зараз фотографія, якщо ми налаштовуємо для роботи трьохфазної системи. І схеми підключення і налаштування досить добре показані в інструкції, що нам треба з'єднати їх фізично по мережі і підключити комунікаційним кабелем з Modbus перший інвертор з другим, з третім, щоб вони спілкувалися і чітко розуміли, в якій системі вони працюють, чи в паралельній системі, чи в трьохфазній. В цьому меню ми можемо активувати додаткові лічильники, якщо вони встановлені. Я вже трошки раніше про це розповідав. І на останній сторінці Advanced Function ми можемо обмежити потужність на експорт. Бачимо Export Power Limiter. Якщо ми виставимо певне значення, то інвертор не буде експортувати більше, ніж вказано в цій колонці. І так само можемо обмежити вхідну потужність Import Power Limiter. Але якщо не помиляюсь, то це обмеження стосується лише на заряд акумулятора. На навантаження, яке живиться байпасом, транзитом, це значення не розповсюджується. Функція Low Noise Mode змінює робочу частоту генератора з 15 до 18 чи до 20 кГц. Якщо у вас чутно високочастотний звук від інвертора, можна спробувати встановити оцю галочку. І так само, коли ви чуєте, що у вас певні споживачі, які підключені в розетки, видають якісь зайві високочастотні звуки, можна встановити цю галочку, і інвертор перейде на іншу робочу частоту. І цей звук може зникнути. Ще бачив, у новіших прошивках є режим Silent Mode, але в моїй, на жаль, немає. Не зміг протестувати. Функція Low Power Mode, режим низького енергоспоживання. Я перевірив, як вона на практиці працює. У відео з тестуванням я детально показував. Якщо коротко, як працює цей режим, то коли поточний рівень заряду акумулятора менший за значення низького рівня батареї, Low Battery, те, що ми встановлюємо в налаштуваннях акумулятора, а напруга фотоелектричної системи менше за 50 вольт, інвертор припинить роботу після вімкнення цього параметра протягом 20 хвилин. Типу ми активували параметр, зникла сонячна енергія і через 20 хвилин інвертор переходить в режим низького енергоспоживання. Із мережі він почне споживати в районі 10-15 Вт енергії, що загалом менше, ніж в звичайному режимі. В звичайному режимі він споживає близько 50, 55 або 60 Вт навіть з мережі. І якщо на виході є навантаження, воно просто байпасом буде транзитом живитися від мережі. Єдиний момент, він не може швидко перейти на акумулятори в режим безперебійника, якщо у вас зникла мережа. Він почне генерувати свій синус лише десь через 1 хвилину роботи. Тобто, якщо для вас такий режим роботи підходить, то можна встановити цей режим низького енергоспоживання. Ну і фактично цей режим буде працювати лише тоді, коли рівень заряду акумулятора пуститься до значення низького заряду Low Battery. Тому, наприклад, зимою ми можемо встановлювати це значення Low Battery трохи завищене, наприклад, там 80%. І коли інвертор в нас розрядить до цього значення акумулятор, у нас включиться режим пониженого енергоспоживання. Якщо в цьому режимі сонячна енергія з'явиться, наприклад, почався ранок, і напруга сонячного поля перевищить 150 вольт, це так повідомила служба підтримки, то інвертор почне в звичайному режимі генерувати напругу із сонячних панелей на навантаження, віддавати в мережу і так далі. Цей режим фактично потрібен тоді, коли, наприклад, зимою низька виробітка, щоб інвертор міг менше споживати електроенергії. Але режим безперебійника не буде повноцінно працювати. І остання функція в цьому меню – MPPT Multipoint Scanning. Це багатоточкове сканування MPPT. Ця функція фактично каже нашому MPPT-контролеру, щоб він частіше сканував вольтамперну характеристику сонячних панелей і визначав, чи він дійсно працює на точці максимальної потужності. Сканується вольтамперна характеристика, і для кожної точки він рахує потужність. Цей режим можна спробувати активувати, коли у вас сонячні панелі, наприклад, частково затінені, тоді MPPT-контролер може взяти більше потужності з них за рахунок більшої кількості сканувань, або коли низька генерація, погана погода чи вранці, наприклад.
Загалом ми можемо навіть трохи втратити потужності, якщо в нас ідеальні умови, тому що інвертор буде фактично робити більше спроб сканування. Але якщо є певні проблеми із затіненням сонячних панелей, то ми можемо виграти в плані потужності. Також цей режим може стати корисним, коли в нас є декілька стрінгів, і один із них може бути частково затінений, а інший не затінений. Це якщо стрінги у нас включені в паралель. Цей інвертор я оновив через службу підтримки. У мене з'явилося меню Warning попередження, що інвертор не можна використовувати в країнах Пакистан, USA, Великобританія. Напевно, його можна заблокувати, якщо порушувати правила, скажімо так, використання і використовувати в цих країнах. Я використовую в Україні, тому загалом наче все добре, працює. І ще останній розділ Device Info. Тут ми можемо подивитися про помилки, які відбувалися, побачити версію прошивки HMI – це прошивка самого дисплею, і Main – це основна прошивка інвертора. Якщо потрібно оновити прошивку інвертора, звертайтесь в службу підтримки, на пошту чи у WhatsApp-групу. В мене є окреме відео на каналі, де я підключав інвертор до Wi-Fi і оновлював прошивку інвертора і акумулятора. В основному відео, де я тестував інвертор, де є цей на 6 кВт, я там намагався найбільш детально перевірити всі функції, дослідити їх на практиці. Тому, якщо ви не бачили те відео і вам цікаве більш детальне тестування, подивіться те відео, воно 3 години, але є тайм-коди і можете обрати певні розділи і подивитися саме те, що вам цікаво. Воно вийшло довгим, але я намагався всі функції максимально перевірити. Тому дякую за перегляд і всім гарного дня!